от вона, білетна атмосфера, яку зараз можна відчути, хіба в залі тепло і навтусі, тільки в 12 годині. Ой, ну 12, то добре, йдемо далі. Тут теж є годинник. 12 година. На вулиці дощ. А в дощову погоду вже людей більше всередині. Це логічно. І фокус покажу. О, можна ж так дивитися. О, з температурою, дивіться. О, це взагалі кайф. Нарешті у нас з'явився кишеньковий термометр. Ну що, о 12 годині справді людей набігають найбільше. Сак, привіт. Картини, бачите, не дуже продають, бо дощ. Картини можуть під дощем змокнути. На голубі мав крам, подивимося, йдемо сюди. Кілька слів про балкони розкажу. Я до цього часу думав, що найцікавіші балкони в Трускавці знаходяться в санаторії Молдова. Ну там як, в якихось кімнатах балкон є. Та напевно в усіх є, але просто в деяких кімнатах він зразу в кімнаті. А в деяких кімнатах Молдови ти виходиш в загальний коридор і тоді потрапляєш в свій балкон. Ну, нічого дивного в тому нема, так архітектор це бачить. Є напис. Балкон такої-то кімнати. А, бачите, туристи вернулись, Трускавці. О, а це? Ну як недавно, та цей балкони Віктора ми бачили давно. І на відео вони нам потрапляли, але отак от, щоб після того, як вони потрапили окремо на коротке відео, на так званий шоц, ну, викликали трошки ажіотажу. Ми ще в довгому відео звернемо увагу на балкони. Ну, архітектор щось собі мав на увазі, ми не можемо, скажімо так, зрозуміти, можливо, ширину всієї думки. АПГ не працює. На горизонті спочатку ресторан, вище на горизонті готель. Колись клейнот був. Теж хто пам'ятає. Ці ж мережі нарешті ресторан біля Ковзанки, який знаходиться. Якщо хто не знає, що в Трускавці є Ковзанка, у нас є відео з Ковзанки. А от бачите, Віктор цікавий тим, що там справді там у них є балкони в кімнатах, це дуже зручно. От один балкон. От другий балкон. А деякі кімнати мають отакий балкон. Буває таке справа костел.
Прямо гастробар Vibe, хто дивився, огляд наш огляд найпопулярніших ресторанів Троскавця, той мав би почути інформацію. Хто ще не дивився, подивіться. У нас недавно вийшло відео «Найкращі ресторани Троскавця». Цікаво, що воно зроблено абсолютно без втручання цих самих ресторанів. Тут вони навіть не знають, що ми про них стільки хорошого наговорили. А Міротель, Сані і Вікторія. Оце Вікторія. Там далі ми йшли, то був Віктор, а це вже Вікторія. Ліворуч шайба. Гарна мозаїка, реально гарна мозаїка. Одна з небагатьох, яка збереглась в Львівській області. На жаль, у Львові багато мозаїк познищували. А туди ця, яка мозаїка збереглась. Фонтан не зберігся. Пам'ятник Тарасу Грожичу Шевченку поки що зберігся. Палац культури імені Тараса Грожича Шевченка, поруч з яким будується будинок. Музей Біла, Санапс, я люблю Троскавець. Музей так на контрасті, воно виглядає гарно на фоні новітній Міротелі. Поруч стара вілла. Часом пішли до міської ради, далі віллоклуби. Ліворуч Троскавець 365. Один з улюблених готелів багатьох-багатьох наших глядачів. Так, це 12-та година, але щось людей, дуже-дуже багато людей не видно на вулицях міста. 365 виселяється, планує йти до вокзалу, як розумію. 12.30. Там вілла Крістіна, це 365. Так, бачите, хто приїде в Троскавець, маєте можливість допомогти людям. Міська рада. Як вона перебігала дорогу, а? Зараз частина туристів приїжджає вже на власному транспорті в Троскавець 365, то що, на жаль, потяг Дніпро-Троскавець, ми вже це згадували, курсує не щодня. І декому настільки не щастить, що ні в день приїзду нема потяга Дніпровського, ні в день від'їзду нема потяга Дніпровського. Просто змушений шукати інші варіанти, чи приїжджати в інші дні. От. Така тема зараз. А так Троскавець 365, напевно, залишається найпопулярнішим готелем. Троскавці.
Короче, Green Park. Ну, і ми так тут до самого верху Дрогобицьку вже не будемо відзнімати. Ми останнім часом Дрогобицьку чисті стали показувати. Ну, нічого дивно нема. На Стефаника таке болото, що ви щось інше в кадрі бачите. Дрогобицьку, а не Стефаник. Стефаника досі ремонт. А це Green Park. Зараз в кадрі з'явиться Бескіт. З'явився. А, це Бескіт, церква Покрови. І Ревіта.